Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. І сьогодні ми говоримо про таке. Статистика ДТП в Україні зовсім невтішна. І вона говорить про те, що практично всі автомобілісти та пішоходи роблять ті самі помилки, внаслідок яких і виникають дорожньо-транспортні пригоди. Отож, як змінити ситуацію на краще? Чи потрібні на українських дорогах додаткові обмеження? Та хто і що стає причиною кривавих аварій на дорогах нашого краю, говоримо сьогодні у цій студії. І хочу представити вам гостей. В нас сьогодні у студії Віталій Дзюба, керівник управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області. Доброго вечора. Також Ігор Лежнюк, начальник сектору розшуку та опрацювання матеріалів дорожньо-транспортних пригод управління Національної поліції у місті Хмельницькому. Добрий вечір. Добрий вечір. Та Микола Крутенчук, голова громадської організації «Союз автомобільних перевізників Хмельницької області». Добрий вечір. Рада вас сьогодні вітати. І давайте почнемо все ж таки з того, про що говорить нам статистика. Яку ситуацію насправді маємо сьогодні? Прошу, пане Ігор. Доброго вечора всім. Значить, в місті Хмельницькому на даний час спостерігається збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод загальної порівняні з минулим роком за 7 місяців, а саме збільшення на 120 пригод. Але спостерігається тенденція зменшення кількості травмованих та осіб в даних дорожньо-транспортних пригодах. Дана тенденція спостерігається в кількості 19 пригод, іде зниження аварійності по безпосередньо травмованих. За даний період часу за 7 місяців також загинуло 7 осіб в даних дорожньо-транспортних пригодах, що є на рівні з минулим роком. Тобто така от зберігається на даному етапі тенденція. Також найбільше зберігається тенденція збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, яких травмуються діти, що складає на даному етапі 29 пригод, в яких 39 дітей отримали тілесні ушкодження. З даного приводу управління патрульної поліції в місті Хмельницькому департаменту патрульної поліції вживається ряд профілактичних заходів, а саме проводяться бесіди, навчальні виступи в загальнодошкільних навчальних закладах з дітьми з приводу роз'яснення дотримання правил дорожнього руху їми, щоб вони їх виконували. Також безпосередньо навчаємо їх, як потрібно це робити. Дякую. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і ви також можете долучитись до теми обговорення нашої сьогодні. Тому телефони ви побачите на екранах ваших телевізорів. Телефонуйте, задавайте свої питання, діліться вашими думками. Отож, який висновок ми можемо зробити з цієї статистики? Висновок з цієї статистики ми можемо зробити такий, що проведені чи вжиті заходи управлінням патрульної поліції та взагалі міською владою зменшують тенденцію до кількості травмованих осіб в ДТП. Хоча більша кількість ДТП зросла, де отримали автомобілі механічні пошкодження. Тобто, скажімо, більше люди звертаються з приводу механічних пошкоджень для того, щоб отримати страхові відшкодування страховими компаніями, які задані під час ДТП. Ми можемо говорити про те, що в нас автомобілісти все ж таки стають причиною дорожньо-транспортних пригод? Так, звичайно. Безпосередньо порушення правил дорожнього руху учасниками, водіями. А чому найчастіше вони стаються? Це перевищення руху? Є декілька різних факторів. Один із факторів – це недотримання безпечної дистанції руху. Перевищення допустимої швидкості руху, тобто в місті дозволена швидкість 60 км на годину. Деякі водії дозволяють собі рухатись з більшою швидкістю, що є, скажімо, причиною безпосередньо дорожньо-транспортної пригоди. Ненадання переваги в русі пішоходам, які перетинають проїзну частину по регульованих, нерегульованих пішохідних переходах. Так само порушення правил обгону, тобто здійснюють обгін в місці, де це заборонено правилами дорожнього руху безпосередньо. Це основні причини. Так. І ще хочу повернутися до статистики. Ви сказали 39 дітей, так? Скажіть, тут причина взагалом, коли в ДТП діти беруть участь, точніше навіть травмуються, так? Хто за це має відповідати і хто найчастіше винен все ж таки у таких ситуаціях? Порушення правил дорожнього руху, скажімо, де травмовані діти або взагалі громадяни, проводять перевірку слідчі, які вносять дану інформацію до єдиного реєстру досудових розслідувань. І після того, як вони закривають
кримінальне провадження, вони направляють нам матеріали адміністративної справи для того, щоб відповідно скласти протоколи. Скажімо, основною причиною є це те, що я назвав, непропуск пішоходів, які переходять дорогу по пішохідних переходах регульованих чи нерегульованих, скажімо так. Відповідальність, якщо порушив водій, то складається адміністративний протокол з статтєю 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо це порушила дитина правил дорожнього руху, що стало причиною, то відповідно складається адміністративний протокол на батьків за невиконання батьківських обов'язків. А ми можемо зараз сказати, скільки таких дітей? Безпосередньо на даний момент не можу вам сказати. Тільки загальна кількість. Добре, дякую. Пане Віталій, є вам що додати? Я хотів би відзначити, що дійсно аварійність в нас, я хотів би розпочати з України, я буквально вчора переглядав новини, і ви знаєте, дійсно, тільки за вчорашній день, страшна цифра така пролунала, тільки за вчорашній день нас на дорогах України 17 загинуло людей і 129 травмовано. Тобто ви самі бачите, що цифри дійсно жахливі і нам є над чим працювати. А якщо взяти область, то ми бачимо зростання аварійності порівняно з прошлим, відповідно з періодом за прошлий рік, ми бачимо зростання з вини саме ліцензованого транспорту. Тобто, якщо взяти за 2016 рік аналогічний період, у нас сталося 35 ДТП, на сьогоднішній день ми вже маємо 47 в 2017 році. І також ми бачимо зростання по терпілих. Тобто, відповідно, бажаю кращого робота наших перевізників, як і місцевих, так і ті, які курсують з інших областей на теренах нашої області. Пане Миколо, тут хочеться вам слово надати. З приводу взагалі загальної ситуації, як ви зможете охарактеризувати цей рік, так? Чи змінилася ситуація в ту чи іншу сторону? І чи правда от те, що зазначив пан Віталій, що перевізники частіше стають учасниками ДТП? Я хочу сказати, так. Встановлюються тільки перевізники винувати в основному, тому що ніхто не другий з державних чиновників не хоче на себе брати відповідальність за ті дороги, які в нас є, які вибиті, за те, як кажуть діти, що попадають, або перевищають скорість в місті, хоча в місті зараз дороги роблять, наоборот, мені подобається, але знаків то нема, що 60 кілометрів треба їхати, а не 100, а не 80, знаків по місту має бути більше, частіше, щоб люди звертали уваження, 60 кілометрів. От є причина в цьому. А так, я хочу сказати, наші дороги не мають стандартів. Дороги, якщо сказати, міжобласні, вони 60-х років, де сьогодні приїжджає фура 60 тонн, вона зробить цієї дороги тільки те саме. Да, залишається тоді, так сказати, перевізники, якщо попадають в аварію, вони винні, бо тому що вони щось не справилися. А на дорогі ніхто не бачить, чи вони посипані вовремя, чи сніг згорнутий вовремя, як сказати, в зимній час. А в літній час, коли фури приїжджають і рух розігріває, вони, сама дорога руйнується і на ній дуже тяжко їхати. Я хочу сказати, така у нас система. Дякую, пане Миколо. У нас є зараз глядач, який зателефонував у нас в ефір. Хочемо його почути. Доброго дня, ви в ефірі. Добрий вечір. У мене питання до гостя. Скажіть, будь ласка, як патрульна поліція реагує на припарковані на тротуарах автомобілі? Які ваші впливи? Дякуємо за ваше питання, пане Ігор. Управління патрульної поліції з приводу порушень правил зупинки стоянки реагує відповідно на всі виявлені порушення. Якщо є, скажімо, факт вчинення правопорушення безпосередньо водієм, він встановлений, на нього відповідно складаються адміністративні матеріали, передбачені статтею 122 Кодексу України про адмінправопорушення, і матеріали відповідно реєструються і вносяться в відповідні бази. А неправильно припарковані автомобілі бувають причиною ДТП? Так, звичайно, бувають, оскільки вони перешкоджають інколи руху, обмежують ширину проїзної частини, що, скажімо, створює перешкоду для руху іншого учасника. Якщо я бачу неправильно припаркований автомобіль, я просто мушу позвонити у поліцію, так, звичайно. Так? На гарячу лінію, так. І зараз будуть прийняті міри. Крім того, на водіїв, які, скажімо, бачать, що автомобіль стоїть з порушенням, він обмежує йому проїзд,
На них також покладається обов'язок дотримання безпечного бокового інтервалу під час проїзду. Тобто, якщо він бачить, що він не може проїхати, але він хоче і жадає туди проїхати, бо це також є з його боку порушення правил дорожнього руху. Тобто цього робити не потрібно. Тобто потрібно зателефонувати на 102, повідомити про дану подію, відповідно буде реакція управління патрульної поліції. Дякую. Пане Віталій, з приводу того, що сказав пан Микола стосовно перевізників та і доріг, які, зі слів пана Миколи, найчастіше перешкоджають руху. І ще, чи можемо ми говорити про те, що найбільше ДТП скоюють перевізники, адже це люди, які найбільше, в принципі, і знаходяться так на дорозі, вони найбільше часу витрачають саме на шлях, ну, на кермування. Тобто, можливо, якби всі люди в однаковій мірі знаходились на дорозі, то ситуація би виглядала по-іншому, чи ні? Ну, ви розумієте, справа в тому, що на сьогоднішній день досить суттєво впливає. У нас відсутнє таке поняття, як престиж роботи водія. Що він в себе включає? Він включає, відповідно, в себе класність. Це ж, відповідно, і стаж роботи того ж водія. Тому що сьогоднішній економічний стан впливає на те, що водії, до прикладу, наші перевізники в області місцеві, ми щоденно з ними спілкуємося, і ти взнаєш одне, що йде миттєва кучка кадрів, що до них приходять водії, попрацював ще 3 місяці, вони миттєво виїжджають за кордон. Тому що, щоб виїхати за кордон і працевлаштуватися там, їм потрібно 3 місяці. Відповідно, наш перевізник превратився, вони вже між собою навіть є такий жарт, що наш перевізник на сьогоднішній день – це найкращий ДОСААФ для Євросоюзу. І справа в тому, що вже ми зверталися, перевізники зверталися. Я знаю, що готується ряд законопроєктів, щоб підвищити престиж і щоб ввести класність, збільшити терміни, щоб дійсно ця професія вона була дійсно престижною і щоб водіям, ну, щоб, скажем, водії залишалися у нас на Україні, працювали у наших перевізників. Дякую, пане Віталій. І хотілося б ще таке питання підняти. Ми маємо ці місця, де є найбільша концентрація ДТП. Так. Пане Ігоре, можете нам назвати, які так, вони? Такі місця концентрації ДТП у нас в місті Хмельницькому, їх є 11. Це такі місця концентрації ДТП, як перехрестя вулиць Вінницьке шосе, Профспілкова, вулиця Кам'янецька, бібліотека Хмельницького національного університету Поділля, вулиця Степана Бандери, виїзд від Оазису, перехрестя вулиць Грушевського Подільська, перехрестя вулиць Свободи Вайсера, перехрестя вулиць Шевченка Франка, перехрестя вулиць Свободи Зарічанська, перехрестя вулиць Кам'янецька-Подільська, Інститутська вулиця, зупинка Хмельницький національний університет Поділля і вулиця Кам'янецька навпроти цегельного заводу. Це місця концентрації ДТП, це місця, де було скоєно на протязі року 3 дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими на відстані там 200 метрів від самого місця ДТП. Три чи не менше 3? Не менше 3. Три і не менше. Скажіть, які, що робиться для того, щоб оцю концентрацію там все ж таки знизити? Вживається ряд заходів відповідно до того, що якщо, наприклад, взяти на прикладі вулиці Кам'янецької бібліотеки Хмельницького університету Поділля, там були часті наїзди на пішоходів, оскільки там був нерегульований пішохідний перехід. На даному етапі там, за нашою інформацією управління патрульної поліції, от і головного управління національної поліції, будувалися інформаційні листи на міську раду. Вони встановили регульований пішохідний переход, от, що на даному часі немає жодної дорожньо-транспортної пригоди в тому місці, де було б скоєно наїзд на пішохода. Дякую, пане Ігор. Ми до цієї теми повернемося. А у нас на зв'язку є телеглядач. Давайте послухаємо його питання. Доброго дня. Доброго дня. І вам, ви в ефірі? Давайте. Я хочу відповісти, зроблений карманчик для витонки бусиків. А що ти прошу її? А ще раз, будь ласка. Ще раз, будь ласка, не почула. Залізної карман. На протягу відплати. Так. Карманчик для витонки бусиків. Так. Для посадки 20 пасажирів. Що вони зіклили на протягу бані цілого року? Не відповісти перевізники. Що там має відповісти? Дякую. Дякую вам за питання. Так, ну, я хотів би зазначити, що
ну, неможливо сказати, що зовсім не користуються, вони користуються. Ми неодноразово проводили там рейди спільно з Національною поліцією, з патрульною поліцією, залучали представників громадськості, ми виходили, працювали, виявляли порушення, складали відповідні нормативні документи і все. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день ми чекаємо, що має в місті відбутися конкурс на перевезення пасажирів на маршрутах загального користування. І ми розраховуємо про те, що коли вже з 1 січня, вже конкурс відбудеться в жовтні, але з 1 січня вийдуть вже, скажімо так, переможці конкурсу в місто на обслуговування маршрутів, я думаю, що тоді вони вже щиро розраховують, що запрацюють, і ця кишеня запрацює, вона дійсно буде працювати, тому що ми розраховуємо на те, що в місті будуть працювати автобуси великої пасажиромісткості. Я хочу особисто від себе сказати, я просто цією дорогою добираюсь на роботу кожний день, і транспортний засіб, яким я їду, маршрутка зупиняється чітко три рази біля підземного переходу, у кармані і на зупинці. Ну, ви зрозумієте, також ще працює такий фактор, що в нас хмельничани так навчилися, що от де я вийшов, там я зупинив. Там транспортний засіб має мені маршрут, як ви кажете, маршрутка зупинитися, я маю в ній. Ну, і ви знаєте, іноді це вже доходить, ну, дійсно, до смішних ситуацій, коли ми працюємо і зупиняємо транспортний засіб, ну, бачимо, що він порушує правила дорожнього руху, ми звертаємось до водія, кажемо, а навіщо ти це робиш? Він каже, а як я можу це не зробити, якщо пасажир сказав, тут мені зупинися, тут мені потрібно вийти. Ви розумієте? І я би хотів також звернутися до наших мешканців, що якщо давайте будемо дійсно, повірте, запрацює люба кишеня і там, де будуть пасажири, де буде чекати пасажир, там транспортний засіб завжди і зупиниться. Це все залежить від нашого з вами менталітету. Ну, я один раз зробила зауваження, то я почула дуже багато неадекватних слів у свою сторону. Після того я перестала це робити, але взагалі, ну, маємо свідомо разом йти до результатів. За останній час, тільки за цей місяць, у нас дуже багато було дорожньо-транспортних пригод за участю не однієї, а декількох машин, які, як найчастіше просто пишуть інформаційні видання, не розминулись на дорозі. Один із таких моментів ми хочемо зараз показати всім і телеглядачам. Ми взяли його з веб-камер Хмельницького, от він зараз на екрані. Це 5:47 ранку, пуста дорога. Ось, і 2 серпня була. Це водії потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. Це були автомобілі Mitsubishi та Toyota. Один автомобіль внаслідок зіткнення вилетів на тротуар, перекинувся, а другий в'їхав у стовп. Було двоє постраждалих у цьому ДТП. От мені просто цікаво, як ви можете його проаналізувати? Ну, безпосередньо дана дорожньо-транспортною пригодою, оскільки там є травмовані люди, займаються слідче управління Головного управління Національної поліції Хмельницької області, безпосередньо Хмельницький відділ поліції. От, там встановлюються відповідно свідки даної події. Як видно з даного відео, яке було показано, то в даному випадку водій автомобіля на відео видно, що зустрічний зупинився. От він стояв, тобто з того відео, яке було показано, видно, що один із учасників приїхав на заборонений сигнал світлофору, якщо він на той момент працював, оскільки з даного відео чітко не видно. Поговоримо людською мовою, він хотів проскочити, ну, правильно? Можна так сказати, що він хотів проскочити. Тобто, ну, дане відео важко коментувати в такому випадку, оскільки не видно самих сигналів світлофора, і ми не володіємо інформацією, чи він на той момент працював взагалі. Ну, як видно, що працював, оскільки коли він перекинувся, там було червоне світло з того випадку. Просто з цього місця не дуже видно. Я вас зрозуміла. Але тут яскрава презентація того, що винен, в принципі, водій, правильно? Транспортного засобу. Водій, який не виконав вимоги правил дорожнього руху. От як ви з ними боретесь, з цими водіями? Виявляється порушення, тобто, скажімо, проводяться профілактичні заходи, висвітлюється дана інформація, всі ДТП практично ми висвітлюємо в себе на інтернет-сторінці, там, в мережі Facebook для того, щоб громадяни бачили і розуміли наслідки, які настають після того, як вони нехтують порушеннями правил дорожнього руху. Бо правила дорожнього руху, вони написані, їх потрібно виконувати. І крім того, в правилах дорожнього руху чітко є зазначено, що в місті дозволена максимальна швидкість 60 км. За це є також адміністративна відповідальність, яка передбачена статтею 125 Кодексу України про адмінправопорушення. Просто там немає штрафу, там є усне попередження за те, що водій порушує швидкісний режим до 20 км.
Но взагалі в місті Хмельницькому і взагалі на території України, в містах і населених пунктах дозволяється рух зі швидкістю 60 км. А як просто фіксується швидкісний режим? Ну, на даний період не фіксується нічим, оскільки немає передбачено законодавчо пристрою вимірювання швидкості. Тобто тут статистика також може давати похибку, правильно? Також, звичайно, може давати. А пан Микола, як ви прокоментуєте таку недбалість водіїв? Ну, що я хочу сказати, дорога там була рівна. Дорога там рівна була, і, як кажуть, водій, який один зупинився, а другий з другої сторони не зупинився, він винуватий, як кажуть, 100%. Я рахую, ще раз хочу повторитися, знаки треба ставити 60 км, якщо в нас є така можливість, тоді може людина, коли їде, вона буде якось побачила і буде тормозити, чи як притормажувати. Ну, отак у нас водії ще всі права мають, всі машини хороші мають, їздять довольно, як кажуть, свободно, тому що тим більше на даний час ніхто їх, можна сказати, патрульна служба не дуже зупиняє. Тобто ви хочете зараз натякнути, що у нас, в принципі, автомобілісти розслаблені і розуміють те, що не загрожує їм велика відповідальність за це. Дякую. А пане Віталій, хочу ваш коментар почути. Ну, ви знаєте, я хотів би відзначити одне, що покладаємо велике сподівання на нову маршрутну мережу, тому що це є зовсім інша маршрутна мережа для нашого міста, де були враховані всі аварійні ділянки. Працював Харківський інститут над цією маршрутною мережою, де максимум було все враховано. І ви знаєте, могла бути жахлива статистика, якби замість цієї Тойоти, це ж міг оказатися маршрутний транспортний засіб. Да? І я рахую, що кожному, всі ми є учасниками дорожнього руху. Хай хтось пішеход, хай хтось водій за кермом. Ми, перш за все, маємо розпочинати з себе, бути уважними, пильними і розуміти, що в наших руках не тільки наше життя, але й життя оточуючих наших людей. І тоді нам буде все гаразд. І ніяка кількість знаків, ніяка дорожня розмітка нам не допоможе, якщо ми не розпочнемо себе і не почнемо це чітко усвідомлювати і розуміти, що наше життя в наших руках. Дякую вам велике. З приводу пішоходів, давайте ще на цю тему поговоримо. Перше слово хочу дати пану Миколі. От скажіть, часто пішоходи роблять погоду у статистиці дорожньо-транспортних пригод, про які можуть сказати автомобільні перевізники? Ну, я хочу сказати, що пішоход – це людина, коли вона йде і не задумується, він телефон говорить, дивиться в другу, вона вважає, що вона на пішохідному переході, і вона права. А це дуже ненормально, тому що вона повинна розуміти, що може виїхати такий же самий, як от ми бачили в екрані, і зробити біду. Треба не телефоном не говорити, не по телефону, не десь не займатися другими, а дивитися, проходить пішохідний переход. У нас виходить і автомобілісти розслаблені, і пішоходи розслаблені, і один одного на дорозі не бачать. Дякую, пане Микола. Хочемо почути нашого телеглядача. У нас є ще один дзвінок. Доброго дня. Слухаємо вас, ви в ефірі. Алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. У нас на районі є дуже небезпечний пішохідний перехід на окремій дорозі, де особисто мене, наприклад, приразить майже не збила машина. Це було висвітлено і в засобах масової інформації, і в соціальних мережах, але наразі ніхто ніяк не ставить там ніякий світлофор, хоча діти переходять там дорогу. Це будинок побуту Хмельничанка на Ружищі. Там досить кожного дня майже такі ситуації є. Чи потрібно, можливо, щоб когось все-таки на смерть збила машину, щоб там нарешті поставили світлофор, чи як? Дякуємо за ваше питання. Отож. Ну, з даного приводу можу сказати, що підготовлена була інформація до управління житлово-господарського комплексу Хмельницької міської ради з приводу облаштування там тої пішохідного переходу відповідними знаками та об'єктами дорожньої розмітки, світлофорами, але дана процедура займає певний проміжок часу, оскільки потрібно виділення коштів, погодження і розроблення відповідних проєктів. З-за того на даному етапі цим займаються, але рішення поки ще по ньому не прийнято. Але ж дивіться, від цього
пішохідного перехіду також багато життів залежить наразі. Там багато дітей. От чи не потрібно якось мінімізувати затрати ці, щоб ну більш набагато швидше реагувати на такі ну запити? Це потрібно взагалі? Так, звичайно, потрібно це робити. Все, що можливо зробити, скажімо, на даному етапі, це необхідність дотримання водіями правил дорожнього руху. Тобто, якщо б вони не перевищували дозволену швидкість в місті 60 км, якби вони виконували вимоги пунктів правил там 18.1, що під'їжджаючи до пішохідного переходу водій повинен зупинитися, надати перевагу в русі, відповідно, цих би всіх випадків би було б якомога менше. Пане Миколо, як ви прокоментуєте? Я хочу сказати, у нас все, якщо так назвати, проспект Міра, там, де пішохідний перехід за пішохідним переходом, і нічого не допомагає, і дуже великі аварії. У нас треба надземні пішохідні переходи робити, підземні пішохідні переходи робити. Не тільки на одні ці полоски поробили, і все, це вже пішохідний переход. Так що треба задумуватися. Але їх ми можемо ще роками чекати, розумієте? А на ситуацію потрібно впливати сьогодні. Як ми сьогодні можемо вплинути на цю ситуацію? Потрібно виконувати вимоги правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Якщо взяти, наприклад, проспект Миру в район кругу темп напроти магазину «Сільпо», там є підземний пішохідний перехід. Но ми там постійно спостерігаємо тенденцію порушення правил дорожнього руху пішоходами. Тобто вони так переходять ділянку дороги, яка має дві смуги в одному напрямку, в невстановленому місці, ризикує своїм життям, нехтує правилами дорожнього руху, хоча поруч є пішохідний перехід. І за того встановимо ми пішохідний перехід, не встановимо, якщо люди самі не будуть виконувати ці правила дорожнього руху, не будуть самі дбати про своє життя, то ніяка влада, там, ніякі заходи, встановлення дорожніх знаків чи обмеження швидкості дорожнього руху, вони не будуть вживати ніяких заходів дієвих. А от тепер питання для вас всіх. Скажіть, а посилення відповідальності, можливо, великі штрафи і для пішоходів, і для автомобілістів змінили б ситуацію? Ну, ви знаєте, хотів би відмітити, що на сьогоднішній день, на мою точку зору, штрафи в нас вже і так немалі, да, я рахую. Перевізників штрафи є, для пішохода немає. На сьогоднішній день, ну, потрібно більше, щоб вони були заходи дієвіші, суворіші, не тільки в штрафах, але й щоб були важелі більш сильніші законодавчі, щоб був більш захищений той же інспектор. До прикладу, якщо на сьогоднішній день у нас відсутні засоби вимірювання швидкісного режиму, то, в суті, говорити про безпеку на трасах обласного значення, я рахую, ми не маємо про що говорити, тому що ми не можемо, ми візуально маємо можливість, спостерігаємо, бачимо порушення, відреагувати певним чином ми не можемо. Нам потрібні самі нововведення, європейське ведення. Якщо ми вибрали європейський вектор, ми маємо ним йти і його досягати. Просто потрібно більше, я вже наголошував на цьому на початку свого виступу, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, які є на даному етапі вже написані. Також необхідно навчати молоде покоління дітей дотримуватись правил дорожнього руху, оскільки ми своїм прикладом їм вже показуємо, як потрібно робити. Дякую, і взяти, дякую, наприклад, ту ж саму проспект Миру напроти магазину «Сільпо», то можемо спостерігаємо там тенденцію, що порушують правила дорожнього руху, відповідно, не молоді люди, а вже люди в віці. Тобто їм важко спускатися по сходинках, вони хочуть пошвидше перейти дорогу. Тобто потрібно своїм прикладом показувати, як це не потрібно робити. Дякую, пане Ігор. У нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Маю запитання. Літо завершальний стадій, і скоро 1 березня. Діти в школу йдуть. Як будемо забезпечити безпеку нашим дітям? Добре, дякую. Так, поліцейські колокольні школи до тих, може, поліцейські, які лежачі на класах, ну, просто, щоб поліпити безпеку зробити для наших дітей і для родини також. Дякую. Це питання пані для всіх буде. Дякуємо за ваше питання. Прошу. Ну, на даному етапі один із таких безпосередніх заходів, яким можна швидко здійснити, це нанесення дорожньої розмітки пішохідних переходів на біля навчальних закладів. Тобто відновлення дорожньої розмітки, щоб було безпосередньо чітко її видно, встановлення нових знаків. Хоч, пане Ігор, вам перечити. Так. Є в нас проспект Миру, є вулиця Перемоги. Там по вулиці Перемоги біля школи раніше був тільки пішохідний перехід. Дітям нереально було перейти дорогу. Зараз там зробили два лежачих поліцейських. Просто ідеальна картина, можна перейти дорогу в будь-який час. Автомобілісти всі знають, вони починають тормозити ще за декілька метрів до. Але
А сам проспект Миру, там перейти дорогу набагато складніше. І діти, вони ж спочатку йдуть звідти, а потім вже, ну, тобто... Так, звичайно, я з вами погоджуюсь, але якщо взяти, наприклад, проспект Перемоги, то там спеціально на даному етапі встановлюються пішохідні переходи, регульовані світлофори. Відповідно, встановлений острівець безпеки. Но, скажімо, встановлення лежачих поліцейських, відповідно, передбачено ДСТУ. І вони не можуть бути влаштовані де біля кожної школи, біля кожного під'їзду для того, щоб безпосередньо пропускали пішоходів чи зменшували швидкість. І за того потрібно, опять же, ми вертаємося до того, що потрібно водіями і людьми виконувати правила дорожнього руху. Дякую. І хотілося б ще згадати про таке. Пане Віталій, напевно, до вас питання. Досвід європейських країн доводить, що кількість ДТП можна зменшити, і для цього потрібні комплексні заходи. Зараз в Україні є стратегія безпеки дорожнього руху та програми, які вже працюють за цим напрямком? Є розроблена галузева програма забезпечення безпеки руху на автомобільному транспорті 2016-2018 рік, яка включає в себе комплекс заходів спільно з Національною поліцією, спільно з Міністерством інфраструктури. Працюємо це, починаючи від розбудови інфраструктури, законодавчих актів і закінчуючи різноманітними операціями. Тому автобус 2017, автобус 2018. Перші результати ми вже маємо? Ми маємо перші результати, тільки я хотів би відзначити, що спочатку цього року було здійснено дві операції, нами проведено, два місячники. Під час цих двох місячників тільки на пасажироперевізники, працівниками нашого управління, а в нас фактично це 8 інспекторів тільки в області було зафіксовано порушення, які впливають на безпеку пасажирських перевезень, близько 400. Дякую. У нас є ще один глядач зі своїм питанням. Давайте його почуємо. Добрий вечір. Ви в ефірі. Доброго дня. На зупинках будується так звані кармани. Так. Але треба водіїв заставляти не заїжджати. Водіїв дітям майже сило заїжджають в кармани. Так стало тисячі. Що повинен приїхати в карман, він ставить машину майже на дорозі в початку карману, він просто збирає пасажирів, а другий взагалі чекає, поки це не їде. Дякуємо. Дякуємо за ваше питання, ми почули. Це аналогічне питання. Я повертаюся до нової маршрутної мережі. Вона собою також передбачає зменшення так називаємих цих маршрутних транспортних засобів плана там переобладнаних Sprinter, Volkswagen, тому що ми розуміємо, що уйти взагалі від них, ну, це просто в нашому місці це нереально, вони залишаться, але в більшості випадків це будуть так підвізні маршрути, і ми плануємо як можна максимум розвивати вулицю Кам'янецьку. І за рахунок цього, ви самі розумієте, якщо зменшується кількість транспортних засобів, виходять автобуси великої пасажиромісткості, то відповідно йому він буде вже, чи є бажання, чи нема, він буде змушений користуватися карманами, тому що посеред вулиці він вже не зупиниться просто фізично. Дякую. Пане Миколе, хотіла б ще вас запитати. А ви, як людина, яка представляє автомобільних перевізників, скажіть, як ваша співпраця з Нацполіцією, з патрульною поліцією, з Укртрансбезпекою? Чи скрізь вистачає кваліфікованої допомоги, скажімо? Я б сказав, що Укртрансбезпекою так нас нормально збираємося. З поліцією не сказав би, що часто так, але хотілося, щоб було воно чаще, щоб ми зустрічалися і робили теж і рейди, і, як кажуть... Справа в тому, що ми пішли в нас в області, ми пішли наступним кроком, що ми залучаємо не тільки громадських активістів, але й залучаємо перевізників, щоб не було однобокого ставлення. Тобто, щоб кожен розумів і бачив свою проблематику. Це добре, це означає, що цю тему ми ще не один раз піднімемо у нашому ефірі. А на сьогодні це все. Дякуємо за увагу. Будьте обережні на дорозі і не піддавайте ризикам своє життя і життя інших. На сьогодні все. Дякую. На все добре.